Валентина Кривцова – керівник обласного творчого об'єднання «Прибужжя», заслужений працівник культури України, лауреат обласної премії імені Миколи Аркаса, авторка виставкових проєктів «Нові імена Миколаївщини», «Диптих арт» та «Єдина родина». Тетяна Веремієнко – майстриня обласного творчого об'єднання «Прибужжя», член спілки дизайнерів, учасниця всеукраїнських культурно-мистецьких акцій, фестивалів, обласних оглядів та виставкових проєктів. Хобі – створення картин у техніці квілінг, а також полюбляє вишивати. Так, друзі, саме зараз ми будемо вітатися не тільки з нашими гостями в студії, а також з нашими слухачами на українському радіо «Миколаїв» на хвилях 92 FM, а у Первомайську 105.9. Доброго ранку! Доброго. Вітаємо! Як настрій, як справи? Все добре, дуже чудовий ранок, дуже гарні ведучі, тож позитив. Пішли компліменти. Слухай, ну приємно так розпочинати ще з такими гостями, які прийшли до нашої студії не з пустими руками. Наші глядачі можуть трішечки роздивитися, тому що у нас тут багато чого цікавого з'явилося. А для наших слухачів ми розкажемо, що у нас тут з'явилося в студії. Отже, давайте спочатку почнемо з диптих арту. Розкажіть, будь ласка, що це таке? Обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи разом з творчим об'єднанням «Прибужжя» створили такий новий проєкт, виставковий проєкт. Ми його назвали «Диптих арт». Чому «Диптих»? Ну, що, як ми можемо перевести, це подвійний. Тобто експозиція цього проєкту виставкова завжди складається з двох протилежних частин. Щороку змінюється тематика, тобто ми так гралися двома частинами, це монохромія, поліхромія, це чоловіки і жінки минулого року. Цього року це сучасність і традиції. Тобто ми пропонуємо глядачам і учасникам майстрам нашої області, пропонуємо презентувати свої роботи сучасних видів мистецтва і традиційних видів мистецтва. А глядачів запрошуємо проголосувати і виразити свою думку, яка ж з частин сподобалась їм більше. І та частина, яка виграє, ті майстри, ті учасники отримують грамоти за участь у цьому проєкті. Тобто одна людина робить і традиційне, так? Не завжди. Чи все ж таки кожен майстер робить окремо? Бувають такі майстри, які володіють декількома видами творчості, і традиційні, і сучасні. А бувають, от як у нас Тетяна Веремієнко, вона більш сучасним займається видами творчості. Це світська вишивка і квілінг. На листівках, так, ми якраз можемо бачити квілінг. Розкажіть, будь ласка, нашим слухачам, так, що це, власне, за техніка така мистецтва взагалі? Ну, що сказати, все нове – це добре забути старе. Тобто квілінг – це не нова техніка, я не є її винахідником. Ця техніка, ну, як кажуть, да, виникла десь в 14 столітті. І так поступово-поступово зі сходу виникла вона в Європі центральній, а потім потихеньку так перемістилася на схід, і вже в наші краї вона прийшла зі сходу. Це така техніка, яка дозволяє робити якісь пласкі або об'ємні композиції з тоненьких смужечок паперу різнокольорового, і накручуючи так їх на таку виделочку маленьку, можна зробити спеціально роли, так. Спеціальна така виделочка. Не на ту виделку, якою їдять, звичайно. Ні, на ту, що макарони. І з цього роблять такі маленькі роли, а потім вже з рол більші елементи, які потім складаються в якусь композицію. Отут ви можете бачити такі невеличкі листівки до свят, привітальні. Весняні, до дня народження. Ну, по-перше, квіткова – це головна тема цієї техніки, тому що вона є найефектнішою. З цього квілінгу можна робити практично будь-що, але ефект квітів – це… А як же свіжинки? Вони виглядають зовсім як живі, от чесно. Дуже дякую, я старалася, скажімо так. А це взагалі багато часу займає, ось спочатку навчитися квілінгу, а потім так робити ось, ну, такі квіти на листівках? Квілінг – це ще одне, якась така гарна сторона цієї техніки.
вона дозволяє оволодіти собою будь-якому віку. Як маленькі дітки можуть починати і робити одразу якісь, моторики, так, одразу робити якісь такі речі, які дуже добре виглядають, скажімо так, рівень такий. Так? Потім для дорослі люди можуть цим займатися вже трохи вищий рівень, і це можна робити професіонально, скажімо так, як роблять великі майстри. І там, звісно, техніка одна така сама, а результат зовсім, зовсім різний. Щоб навчитися оволодіти азами цієї, багато, багато часу не треба і багато, скажімо так... Скільки конкретно вам знадобилося часу, щоб навчитися? Твінінгом я почала займатися в 2011 році, зараз 19-й. Але це не означає, що просто всі ці 9 років, 8, я сиділа і працювала. 2 роки я працювала, так не піднімаючи голови. А потім вже так потихеньку вже почала бачити, що там по боках є. Ну, будь-яка техніка, нею не можна володіти до кінця. Тобто удосконаленню немає меж, як то кажуть. Удосконаленню немає меж, так точно. Ну, я хочу наголосити на тому, що Тетяна Веремінко на сьогодні одна з найкращих майстринь сквілінгу, тому вона так соромиться трошки це сказати, а я це затверджую. Дякую дуже. У нас також є представлена вишивка, так? Розкажіть трошки детальніше, що це за композиція? І я так розумію, що всі ці роботи, вони будуть представлені, власне, так, на Diptych Art, так, правильно? Так, війдуть вони до експозиції. Ну, вишивка – це моя така, моє саме перше кохання, скажімо так. Я почала займатися вишивкою десь років 30 тому. І тоді ще не було, так, от можу показати зараз, так, оце, можна сказати, що це перша моя робота. Мені дуже сподобалась схема, вона була така, ну геть, така, ну живопис, просто такий живопис. Оце я її зробила. Тоді, коли я починала, нічого не було. Ні ниток, ні схем, ну взагалі нічого. Тобто я дістала, як то кажуть, бабушкин сундук, і звідти почала витягати. Тобто з'ясувалося, що і мама вишивала, і бабуся вишивала. І це така техніка. А вони вам цього не розповідали? Ні, вони не розповідали. Того часу це було не так модно, як зараз. І тому так все було під кришку сундука. Заховано, так. І ця техніка почала набувати популярності, тому що вона, ну, з моєї точки зору, найпростіша. Тобто тобі нічого для того не треба, тільки шматочок канви, нитки і голка. Але для творчості того ще було мало. А ще потрібно усидчивість така. Ну, да. Тому що якщо ви не можете сидіти на місці, то буде дуже складно цю картину довести. Це так, але я вам скажу, якщо є бажання, то бажання перекриває все. Той, хто не вміє сидіти взагалі, той буде сидіти сутками. І вишивка поступово вона набувала популярності, і вже був доступ до схем різноманітних, вже можна було вибирати, вже нитки з'явилися. І вишивати стали просто всі. І це вже мені мені вже це перестало. Ну, я не можу сказати, що вишивають всі. От Валентина, скажіть, ви вишиваєте? А вже ж. Серйозно? А Дениса, ти вишиваєш? Ні, на жаль, ще не. Це такий виклик. Тому що ви зі мною не працюєте. У мене відділі скільки людей. Давайте, якщо можна, коротенько ще розкажемо про інші роботи, які будуть представлені на Diptych Art. Ну, так, як я вже сказала, що в нас буде традиційні та сучасні види мистецтва. Традиції запропонували все, що стосується, ну, скажімо так, тих видів мистецтва, які з маличку ми знаємо. Це і вишивка, і ткацтво, і валяння, витинання, декоративний розпис. А вже сучасні види мистецтва, ну, це вже, я скажу так, і квілінг, і ошибана, і пірографія, і енкаустика, і пластелінографія, аромаграфія. Скажіть, будь ласка, коли наші глядачі та слухачі зможуть побачити і відвідати, власне, цей конкурс такий масштабний? Ну,
проєкт Діптих Арт запрошує усіх 26 березня о 13:00 годині обласний художній музей імені Верещагіна. Будь ласка, приходьте, голосуйте, яка ж частина виставки вам сподобалась більше. У нас будуть працювати прекрасні фотозони, у нас будуть працювати дуже багато як традиційних, так і сучасних майстер-класів. Тобто подивіться, долучіться і залиште на згадку приємні враження. Що ж, дякуємо, що завітало. Ось дійсно цікава ідея порівняти ось сучасне мистецтво із традиційним, так? Тим паче, мені здається, виокремлювати їх не варто, це просто різні його різновиди. Мені здається, що краще, якщо переможе мистецтво. Так, ось тут ось ключове слово саме мистецтво, а вже сучасне воно чи традиційне, мені здається, це вже відходить трошки на задній план. Дякуємо, що завітали до нас.